Сьогодні 17 квітня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 17 квітня в Україні святкують День пожежної охорони. Професійне свято було засноване 1995 року, однак спочатку воно випадало на 29 січня 2013 року, дату святкування змінили. Праця пожежника важка і дуже відповідальна. Він виконує свою роботу вдень та вночі. Головна мета цього свята – подякувати пожежникам за їх героїзм та самовідданість. А ще 17 квітня святкують Міжнародний день кави. Дату святкування обрали не випадково. Саме цього дня, 1938 року, італієць Ачіль Гаджія отримав патент на кавоварки. Каву людство почало пити ще у 10 столітті. А перша кав'ярня відкрила свої двері 1554 року в Стамбулі, де включно дегустували напій, презентований із Сирії. В Україні кава з'явилася 1672 року завдяки туркам, які у Кам'янці-Подільському відкрили першу кав'ярню на території нашої держави. 17 квітня – Всесвітній день боротьби з гемофілією. Подія була започаткована Всесвітньою організацією охорони здоров'я спільно із Всесвітньою федерацією гемофілії. Гемофілія – невиліковне спадкове захворювання, яке полягає у порушенні загортання крові. Головна причина – у заміні одного гена в ікс-хромосомі. Цей день народилися 1882 рік український історик, педагог, дипломат В'ячеслав Липинський. 1895 рік – український художник, авангардист, дизайнер, театральний директор, один із основоположників української сценографії Олександр Хвостенко – Хвостов. 1969 рік – український кінорежисер, продюсер і кліпомейкер Максим Паперник.